Трускавці на Львівщині повністю відмовились від централізованого опалення. Протягом 10 років чимало мешканців, незадоволених якістю та вартістю послуг, від'єдналися від мережі самостійно. Це спричинило розбалансування системи, тож від 2011-го будинки перевели на індивідуальне опалення вже комунальники. Тепер прогнозують, що містяни зможуть зекономити до 40% коштів, які раніше щомісяця віддавали за теплі батареї. Це є регулятор на температуру опалення. Хоч опалювальний сезон ще не стартував, та батареї в помешканні пана Олега вже гарячі. Газовий котел чоловік сам встановив ще 2007-го. Тепер не натішиться, від'єднавшись від мережі, почав економити. Ти сам контролюєш, скільки споживаєш і так далі, тому подібне. Тим більше і автоматично це і колонка, і гаряча вода, і опалення. Десь в два рази порядка оплачується менше. Переваги індивідуального опалення уже 3 роки відчуває пані Оксана. Узимку за блакитне паливо викладає до 800 гривень. Та головне, каже, тепер сама визначає, коли грітися. А зараз ти собі включаєш, коли хочеш. Навіть як в хаті дуже холодно, холодно буває вересень місяць, ти собі можеш включити. Там повиключати, а от на кухні включити собі. Електронагрівачі коштують щонайменше 10 тисяч гривень. Такі в оселях встановила третина трускавчан. Аби зношені внутрішньобудинкові мережі в багатоповерхівках витримали напругу, у місті виділили 5 мільйонів гривень і повністю їх замінили. Більшість же мешканців придбали газові котли. Вони удвічі дорожчі, ніж електричні. Утім, до 35% вартості покупки оплачують з міської скарбниці. Решту споживачі погашають частинами. Малозабезпечені ж отримали допомогу. Це в залежності від площі квартири і доходу сім'ї сукупного, і виду, чи це електричне опалення, чи це є опалення на газу, 2-3 до 8 тисяч гривень. За 6 років про централізоване опалення забули мешканці сотні багатоповерхівок у місті. І тепер не переплачують за втрати енергії. На відсотків 30-35 менше витрати газу. Якщо зараз в сусідніх містах встановили приблизно 1700 гривень вартість однієї гігакалорії, то якщо ми беремо газові котелі, то виходить 800-850 гривень. Економлять споживачі завдяки енергоощадним заходам. За 6 мільйонів гривень з міського бюджету вікна у під'їздах будинків замінили на пластикові. Крім того, утеплили фасади й обладнали автоматизовані котельні для шкіл, садочків та лікарні. Місто не лише заощадило, але й зменшило шкідливі викиди в атмосферу від використання газу. Його у Трускавці тепер споживають за рік на 1 мільйон кубічних метрів менше. Комунальники запевняють, їхній приклад у межах країни допоміг би зекономити до 2 мільярдів кубометрів блакитного палива. Ніна Сукач, Павло Замрій, Факти ICTV.